цілях техніки безпеки ми вас не просили брати з собою свічки. Давайте так, як на концерті ОЕ, ліхтариками. Не питай, де я був, коли тобі було так солодко. Де я був, коли тебе таку незайману підіймали вище небо, тільки сам на сам. Хіба не там? Просто мені стояв і лиш дивився, як ховає сон. Все, що сказано тобою, всі твої сліди. А потяг балакає завжди. Просто мені твої долоні.